А в Івано-Франківську черги по черствий хліб. Щоб придбати буханець сумнівної якості, люди їдуть з усього міста, бо він удвічі дешевший, аніж свіжий. Хто і навіщо купує задавнену продукцію, розкажуть мої колеги. Територія місцевого хлібокомбінату, поруч невеличкий кіоск. Покупців тут щодня хоч греблю гати. Люди вистоюють, чимлі черги, щоб придбати черствий буханець. Файні батони, бачите. Оцей дарницький файний. 82-річний пан Михайло приїхав за покупками з другого кінця міста. Взяв одразу кілька буханок. Те, що хліб м'яко као чи не першої свіжості, пенсіонер знає. Але на нормальний, не черствий у дідуся грошей не вистачає. Будемо їсти, а що? Та не стає грошей, не? І пан Михайло у цій черзі не єдиний, кому нині свіжий хліб не по кишені. Перше, на що звертають увагу тутешні покупці – не якість хліба, а його ціна. У кіоску вона удвічі нижча, ніж у магазині, адже вся продукція тут протермінована. Цього й не приховують, відповідне повідомлення є на вітрині. Щоправда, постійні покупці вже навчилися вибирати хліб, який ще можна їсти. Не сожмане, ото вже сожмане, бачите, от круглий, от подивіться, який хліб. То вже розпарений, і вони так зжимаються. Що продають протермінований хліб, на хлібокомбінаті заперечують. Непросрочений хліб – це хліб, який сьогодні минає термін реалізації його. Сьогодні минає. Тобто ми так... На ньому було написано, на кіоску було просто... оголошено. Тут продається просрочений хліб. Ну, напевно, неправильно написали. Реалізація протермінованої продукції категорично заборонена, кажуть представники Держпродспоживслужби. Законодавство говорить чітко і зрозуміло. Протермінована продукція харчових продуктів заборонена і не підлягає реалізації. Якщо є випадки щодо реалізації хлібобулочних виробів з перевищеним терміном реалізації, ми можемо провести позапланову перевірку, яка регламентується відповідним діючим законодавством. Зокрема, це може бути скарга споживача про те, що в даному випадку йому продали хліб неналежної якості, протермінований. Та навряд чи хтось із покупців цього кіоску напише таку скаргу. Сьогодні хлібний кіоск не працює. Його поспішно закрили минулого тижня. Та як написано ось у цьому оголошенні, зробили це тимчасово. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ.